Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України у четвер. О двадцятій, Надя Васіна ШОУ мої гості. Це лідери, які змінюють країну. Усіх вітаю з вами, я, Надя Васіна. Шоу традиційно ми починаємо з подяки нашим захисникам за наш день, за наше життя, за нашу можливість сидіти в студії і спілкуватися. І сьогодні хочу я поговорити про психологічний стан, який дуже важливий як для нас, для мирного населення, так і для мобілізованих і для професійних вже військових. Навпроти мене офіцер збройних сил України, військовий психолог Іван Медловець. Привіт, доброго дня. Слухай, а давай почнемо з того, що взагалі наскільки я завжди постійно, ми будемо з тобою про це говорити. Я говорю, що дуже важлива фізична підготовка, тому що ми розуміємо ну, те, що ви військові на фронті ту навантаження, яке ви отримаєте, це просто іноді on the edge, на межі, просто на межі. І психологічно на межі може ще більше, мені так здається. Ти військовий психолог, ти на війні, на цій великій війні, ну зрозуміло, спочатку. Наскільки це взагалі важливо, щоб біля вас військових, мобілізованих, були ось так, як, ну, я не знаю, як мама, тато поруч психологи? Чи це я так собі вигадала, що вам військовим потрібно, щоб біля вас хтось постійно був, кому можна вилити все це? Ну, кожен військовий може е, вилитися все і побратиму також, але е, психолог ну, на даний час в кожному батальйоні є, і е, ну, він може до нього звернутися. Тобто Це не є великою проблемою от, на даний час. Е, робиться там Підходить до свого прямого командира, і цей психолог до нього приїжджає. Ну, як Це зазвичай робиться. І... Або о, того військовослужбовця привозять до психолога. Слухай, а я раніше думала, що психологи ось так знаходяться в штаті, що ви, ну, наприклад, як ти, ти психолог, який виходить на позиції і знаходиться саме там. Ти робиш це для чого? Для того, щоб якщо там критична ситуація, ти міг її якось скоригувати, чи ти просто і воюєш, і психологом працюєш? Ну, в першу чергу я все-таки офіцер і. В нас війна, тому в першу чергу це йде бої виконання бойових завдань. От. Але тут же залежить, як ну, якщо психолог сильніший, там психологія в бойовій роботі, він є різні люди, не настільки сильний, то може бути якісь там в тилу приміщення, де він знаходиться, і до нього, наприклад, за якщо є якась потреба, люди солдат. З його батальйону привозять там на бесіду, може, там якась терапія потрібна, якщо це, звісно, можливо в умовах, які ну, є в різних підрозділах. от. А на, на, сам, на самому от, в межі бойового зіткнення, от, там, так як, так, як психологічну допомогу ну, немає змоги надати, тому що в першу чергу потрібно. Людина почувала себе в безпеці і вона могла спокійно, не турбуючись про своє життя, про те, що летить десь десь укриття, от могла спокійно розслабитися і поговорити. На жаль, немає такої можливості на передньому краї. Ну, а, як багато взагалі хлопців звертаються за психологічною, психічною допомогою, як правильно сказати? Психологічною. Ну, Хотілося б більше, тому що ну, все-таки в нас є ще оці стереотипи. Як, наприклад, мене в школі, наприклад, 15 років тому відвели б до шкільного психолога. Ну, це все, це моя кар'єра хулігана, просто завершилася б не, так і не почався. Ну не почавшись. Тому у нас ще, на жаль, є оці стереотипи, але ми відходимо від них і є запит який ми там по різним підрозділам. Збройних сил не їздили. Люди підходять і звертаються, навіть просто поговорити, як з... навіть розповідають, просто поговорити, поспілкуватись, висказатися, і все одно воно краще стає. Слухай, як ти гадаєш, чому так? Ну, я просто а, на своєму досвіді спілкування з військовими бачила це. Ні, Надя все нормально, не чіпай, ти що не розумієш, я і так я бачу, що вони просто сприймаються як кістку в горлі. Ніт і все, ну баста, ніяк. І <кій> я якось не давила, але я в принципі розумію, чим більше, можливо, я неправильно розумію, чим більше ти це в собі тримаєш, а, чим більше ти не спілкуєшся, не говориш про це, чи не проявляєш емоції, тим гірше воно, в принципі, як у всіх людей. А у тих, хто пройшов і проходить війну, це ще гірше потім може проявитися. Ну, Стрес має таку функцію, як накоплюватись, накоплюватись, а ну, поговорити та навіть поплакати, висказатися, покричати, будь-яку емоцію вивільнити з себе. Це найкращий метод. А чому, наприклад. З вами може не хотіли спілкуватися, тому що все-таки ви жінка, і як чоловік може перед вами бути слабким. Так це ж погано. Так, але він, тут він здоровий мужик, який там вбиває негідників і ворогів України, а тут він сидить і жаліється на щось жінці. Ну ось мені здається, ми мами маємо з цього, з цього виходити, і питання як? Я пам'ятаю, в мене були ситуації, коли я не була до цього готова. Коли військовий, дуже близький нам друг нашої сім'ї, ну просто приїхав і плакав неодноразово, хоча пройшов дуже дуже багато. Але я розумію, що є може якийсь то момент довіри, що не так і соромно. Ну, типу, взагалі тут нема, нема нічого соромного. Ну, ми на вас дивимося, на військових як на. Ну, не те, що супергероїв, а просто це ну, щось нереальне, те, що ви робите. І тут поплакати, та, заради Бога, плачте, скільки хочете, робіть, що хочете, тільки, ну, щоб вам легше стало. Ну, от На рахунок з, з плачем, це також стереотип, який нам е, дістався. Падок від, мабуть, Радянського Союзу я не знаю, що. От ну, чоловік Мужик не, не, не має права плакати. Просто він не може плакати, тому що от він, він чоловік, все, він не може плакати. Типу не людина. На жаль, це поганий стереотип. Ну, не, не на жаль, просто це поганий стереотип. І плакати це нормально. Це нормальна реакція на такі обставини, які є на війні. Це, а війна це ненормальні обставини для нормальних людей. І така реакція це, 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 це абсолютно просто нормально. Навіть та ж сама реакція там під час першого обстрілу, чи під час стрілецького бою, там, як це так сказати, нормально. Ну, як діти? Ну, від страху. Так, да, да, в пісіться це теж нормальна реакція, тому що в нас такий стадія шоку, і це нормально. В цьому нічого немає взагалі соромного чи ще чогось. Війна це не... наш організм, так. Війна це не нормально. Все це, це взагалі, нормально. Не так. А, якщо про сльози говорити, ти плакав? Так, звісно. Пов'язано з війною. Так. Розкажіть. Так. Розкажу, коли я був на посаді психолога, але це був тільки початок війни. От, ну, березень місяць. От. Я зазвичай там заводив людей на позиції, забирав людей, тому що я от під час е, ООС. Там... ООС, хто не пам'ятає, це до повномасштабного вторгнення. Спочатку була АТО, потім так. стала ООС. Переформатую. об'єднаних сил. Так. Угу. От. І е, я ходив на позиції пішком, тому що машин не було, ну, а психолог це. Ну, типу, не, не, не така важлива задача, щоб відправляти для нього машину. Я собі, щоб мене ніхто не трогав, там, що я нічого не роблю, я собі пішов до людей. От, і да, я знав ці трапінки, по яким я швидко добирався. Ну, так, все одно ж не буду я по кругу йти, по дорозі. так. От, і в е, мене була задача забрати людей, цілий підрозділ. От, і це вночі було. Я приїхав до них, забрав. Вивіз в штаб і їх завели на інші позиції. А зранку я на їхнє місце заводив людей. І там, в тому підрозділі, який я вивів, був. Взагалі це мій улюблений був підрозділ. І... Ну так, як... не знаю. Там дуже багато друзів було, з якими я постійно. Він найближчий був, я завжди до нього заходив до підрозділу. От, і командир одного з водів. Наступний день загинув на нових позиціях, і це була така перша втрата дуже близького товариша, мого колеги, мого офіцера. І це було дуже, дуже тяжко. Я про це дізнався під час того, як заводив людей знов, і це було дуже тяжко і таке щось не можу пояснити. І відчуття тоді, які були. Ти втратив друга. А, як а, ну, ти військовослужбовець, да, ну, вас ну, те, що вчили, ви намагаєтеся бути, ми, бути готовими до цього. Тому що це військова служба, ви військові службовці, це війна. А ось мобілізовані. А, як їм підготуватися до цього? Взагалі, ну, неможливо підготуватися, але. Ну, все рівно, які ж то бекграунд знаця, знання мають же бути? Чи як? Ну, це ж смерть чи хобби і все. Втрати. Ну, до втрати, на жаль, я не уявляю, як можна там приготуватись до втрати е, рідної, рідної людини. Це, ну, також ну, ніхто на. собі не уявляє. ну, До такого краще не готуватися і. Хто віруючий, вірить, і молить Бога, щоб такого не було. От, тому що ну, ну, до таких тяжких речей дуже не знаю, як приготуватися серйозно, скажу. Нагадаю, що навпроти мене офіцер Збройних сил України, я військовий психолог Іван Медловець, говоримо про психологічний і фізичний стан на війні. І наскільки важливо і психічно, і фізіологічно бути готовим до будь-яких випробувань. А, до речі, у нас є YouTube-трансляція, так заходьте у кого є, інтернет. І світло, і в нас поки світла нема, але ми працюємо Заходьте і дивіться. Слухай, така історія. Я слухала інтерв'ю днями Дениса uh -huh. Десятника. Uh -huh. Він був в спецслужбах Ізраїлю. Uh -huh. І він дуже правильно сказав таку історію, що ну, в Україні ну, те, що ми бачили, ті, хто був поглиблено частиною війни з 2014 року, ми помічали, що нема психологів. А якщо є їх недостатньо, а якщо вони працюють, то не всі дівчата були готові до того, що пацани розповідали про Іловайський котел, аеропорт, Дебальцево і пішло-поїхало. І ось він каже, що нам, українській армії, потрібно, щоб ось такі, як ти, психологи, завжди постійно були поруч, тому що знов-таки з його досвіду, він каже: Я можу не догледіти, коли боєць вже емоційно виснажений. Його не можна брати в наступну вилазку, тому що він емоційно може зламатися. В тебе були такі ситуації, що ось, наприклад, так боєць ламався під час виконання завдання. Звісно, були, але це було на початку. І не, і... Це кадрова армія чи мобілізовані? Ну, чи прийшли добровольці, добровольці там. Ну, мобілізовані. Ну, да. Підкріплення наше. І а, тоді не було просто взагалі можливості якось подивитися на кожного навіть, просто подивитися подивити на нього та познайомитись, тому що підкріплювали постійно свої позиції. Тільки люди, там, вони, ну, тоді ж прийшов ОР-1, це оперативний резерв, всі. Люди, в принципі, навчені були під ну, з досвідом АТО, ООС. от, І їх відразу якось старались, щоб підсилити, підсилити наші позиції. І розглядіти це практично було неможливо, тому що ну, я, я кожного тоді ну, не бачив прям кожного так. Тому що там я виконував свої задачі, був там на позиціях, от, а в цей час там заводили вже людей. І що траплялось? Під час бою. Просто люди дали в бліндаж і все. І нікуди більше не виходили. Ну, тобто, під страх панічний такий був. От, таку людину потрібно за можливості, звісно, якщо є можливість, умови, евакуювати і там вже з ним працювати. От, саме психологу. Слухай, ну а ось як ми бачимо, я багато в ефіри проводжу людей, які розповідають і тренують майбутніх мобілізованих, чи просто людей, які хочуть опанувати військову справу, чи, хоча б як користуватися турнікетом, про який ми зараз поговоримо, чи про зброю, як підготуватися до цього обстрілу? Ну, як ми поза ефіром говорили, ну що виїхати кудись, ну, як там ми волонтери, да, обратно, ну, виїжджаємо кудись в небезпечні місця, посидіти, послухати, як воно стріляє, чи як, як воно щось там вилітає чи прилітає. Що зробити? Щоб не було цього ступору під час бою. В першу чергу потрібно розуміти, розуміти що ти, якщо ти чуєш такий звук вибуху, чи це вихід, чи це прихід, не має значення, потрібно впасти. Впасти. Uh, неважливо, це не потрібно думати про те, що от на мене мої побратими, які там з досвідом подумають, що я боягуз, нічого подобного. Всі uh, люди, які от всі мої знайомі, які при, при, є військовими, є учасниками бойових дій, на даний час ніхто, я в них впевнений, що ніхто ні не подумає, що хтось боягуз, якщо він впаде чи Піде в укриття, ну, сховається в укриття під час виходу-приходу, якщо він не розуміє, що це таке. І це нормально. В першу чергу потрібно впасти. От. Підготуватись до цього потрібно якось з відпрацьовувати рівень стресостійкості. Але це, це системна така робота. Треба ходити на бокс, потрібно займатися спортом, Активність, спорт, бойове мистецтво. Ось давай тоді про це і поговоримо. І, значить, наостанок хочу а, два моменти сказати. З приводу ось впасти, коли обстріли. А, я мала честь знати Тенгрі, а, він снайпер-розвідник. Просто така легенда на фронті. Я постійно, коли приїжджала на Донбас, а... знав ти його? Ні? А, ну в принципі, так, да. ми ж в різних містах були, ну, ось він. Останні роки завжди це Авдіївка, угу. і він такий, знаєш, як з фільмів був. Високий, сильний, uh -huh. мовчазний, такий скромний. Я коли ну, не мала там, чого такого серйозного провести, я привозила київські торти. Я зранку, шостій ранку на завод на сьомій приїжджала, прям з заводу купляла, писала привіт від Києва. Київські торти, я прям привозила чи в Пєски, uh -huh. чи в Авдіївку. Ну так, свіженькі, щоб там хлопчикам. Від киян таке привітання. І він так завжди мав, ну, так мовчазно брав цей торт. А я привозила великий торт, але в його ладонь той <смеш> <смеш> великий торт, знаєш, ну, до чого я веду? І ось він провів ну, неймовірні операції з 2014 року. Загинув він восени, просто він ніколи не вдягав шолом. Ось чомусь у нього була така історія, ну дуже рідко, мабуть, вдягав, Ну, хлопці кажуть, що майже ніколи не вдягав. І просто осколок відлетів і не зачепив тіло, просто попав в голову. І це його вбило. Не змогли нічого зробити, тобто він ніяких пошкоджень. Якщо б була б казка, нічого би не трапилось. Просто бо ну, зрозуміло, що то ж да, нехтувати це ніколи не можна, не треба нікому ні військовим, ні мобілізованим, ні волонтерам, ні місцевому населенню ховатися і падати на підлогу завжди. Слухай, а правда, що фінальна про те, як звикати? Боже, які ж жахливу фразу хотів сказати, як звикати до смертей. Військові раніше постійно говорили, зверталися один до одного позивними. Потім, в якийсь той момент, я побачила, що вони почали використовувати ім'я. Ну, тобто, і позивні, і ім'я. Бо раніше було таке, що навіть і не знають його реальне ім'я. Чому так воно змінилось? Люди знайомляться, дізнаються, якось стають ближче. А раніше до не хотіли ставати. Ну, то, що мені розповідали, ну, типу... думаю, все одно ж е, імена всі знали. Ну, я думаю, е, якщо це десь рік 14-15, і е, дуже багато людей прийшло, от. але з часом вони ж разом були, там, ротація якось, разом пішли, вони стали більш, ніж просто от, стали дружні більше. Ну так, да, коли ротація, так. Да. Просто мені казали, що не хочеться дуже персонально знайомитись, щоб потім не було складніше, якщо ти втратиш цю людину. Знаєш, більше знаєш. Я, я розумію, про більше... що ви, але коли ти з людиною там 24 на 7 на протязі там, місяця нереально просто не, не познайомитися з людиною і не, не зблизитись з нею, ви блін, з одної ложки їсте одну сигарету курите на двох. Ну, Якщо на двох, це добре. Тобто, ну, я не виявляю, як можна не зблизитися з побратимами. Це ж такі тяжкі е ситуації, які бувають на війні, вони максимально зближують нас. І на рахунок шолому хотів додати. Зараз також мода пішла на шоломи фаст, це без вух. Але, ну, це ви собі якось гірше робите, тому що ви, ваші вуха, вони вільні. А, і я не розумію, чому така мода. Це, це шоломи для підрозділу спеціального призначення для того, щоб їм там а, встанов, ну, встановлювати а, додаткове обладнання, це навушники, фонарик, а, ПНВ. приборночного відділення, от. А коли от зараз масово це собі закуповують ці шоломи, ну, все-таки краще з вухами міч брати шолом, тому що чим більше кевлару, особливо для піхоти, тим краще. будь В будь-якому варіанті, чим більше кевлару, тим, тим краще. Тим надійніше. Ну, ось якраз я хлопці з спецпідрозділу допомагали мені і також дали такі навушники. Ну, Я свій шолом забула, а в мене звичайний шолом, ушки прикриває якраз. І ось вони мені дали такий же самий. Він стильний, він крутезний, але якщо там нема навушників, і то навушники не збережуть твої вуша, вухи, це просто він. пластмаса. Так. Це просто пластмаса. Давай поговоримо про спорт. Значить, так. Зараз багато мобілізованих, і дуже багато вже і, і, і шуткують на цю тему, як вилавлюють їх, щоб мобілізувати. Щоб не було ось цього емоційного стресу. Ну, і потім ми розуміємо, і фізичного на тіло це дуже впливає, як можна звичайним. Чоловікам, які не служать, які ніколи не тримали зброю в руках, підготуватися і фізично, ну і потім поговоримо про емоційно фізично, це елементарні фізичні вправи. Просто підтягуйтесь на турніку, ходіть в зал, тому що ні один з учасників бойових дій вам не скаже, що. Фізична підготовка не має ніякого значення, чи вона неважлива, вона надважлива. Просто десь ти швидший, десь ти спритніший, десь ти можеш вище пригнути, далі пригнути, десь ти більше на собі спорядження боєкомплекту можеш перенести. Там... І це для, для кожного роду військ. Якщо людина думає, що він в артилерії, там, не треба йому бикасові багато носити, там снаряд дуже багато важить. І чим швидше ви будете їх переносити, тим швидше гармата буде стріляти, тим швидше ви будете вражати ціль і знищувати постаток ворога нашого. От. Тому, будь ласка, займайтесь фізичним спортом, взагалі, фізичним навантаженням. Кожного дня старайтесь максимально. Тому що ви зрозумієте, що коли ви швидші, спритніші за свого ворога, тим, тим ви довше живете, тим ви більше його знищите. От, на рахунок інформаційного такого навичок. YouTube, ну, Є така в нас от спільнота PSD-Info. PSD в них є сайт, це взагалі ніяка не реклама, просто є, це дуже хороша така мережа, де можна багато чого прочитати. Там вони кожного дня викладають там, статті різні, є відео. Це, це найелементарніше, що ви можете зробити в домашніх умовах. Також, ну, зараз купа вибачте, це я вже хотіла включити, подивитися і послухати, що сказати про ПСД-інфодам. Купа інструкторів, але також тут з розумом потрібно обирати, тому що є і шахраї, які не мають ніякого бойового досвіду, але беруть. З людей гроші за е, навчання, яке не має сенсу. Ну, от, да, зараз багато таких, і дуже потрібно якісно і охайно підходити до цього. А як обрати правильний курс, ну, так би мовити, правильних людей, які можуть навчити? Знов таки, люди, які взагалі нічого не знають. Там, мені можна сказати, що це best of the best. Так. Я піду, а насправді не так. Так, і от. Такі сахреє інструктори зараз роблять на цьому, тому що, от, е, я так знаю, деяких інструкторів, вони, коли от війна почалась, вони пішли приймати участь в бойових діях, як, ну як по-іншому, вони по-іншому не могли. А деякі люди, які не мали бойового досвіду, взяли, взялись вчити людей. І ну, там навіть подивитися відео, як. Там проходиться це навчання, це просто і сміх, і гріх. просто, ну. Ну, Бачу, знову, для тебе, для професіонала. А, я подивлюсь, я може нічого не зрозумію. Е, ну, Кого я можу порадити, те ж саме PSD -інфо. от. Таких зараз, на, на думку, хто зараз працює, сам, саме, от, е, на думку не приходить, але ви маєте цікавитись людиною, до якої ви хочете піти, чи є в неї взагалі бойовий досвід, чи вона приймала участь в якихось боях, операціях. От хто він там до цього був. Якщо є можливість, звісно, дізнатись таку інформацію. Якось подивитися в інтернеті, потрібно інструктор обирати. Надія Васіна, що вона навпроти мене офіцер Збройних сил України, військовий психолог Іван Медловець? Давай ми трішечки вже поговорили про фізичну підготовку і про те, що треба бути дуже уважним, до кого ви звертаєтесь, хто може вас навчити воювати. Воювати, користуватися зброєю. Давай поговоримо про волонтерів. І ось, наприклад, ти сьогодні приніс турнікети, два різних турнікета. Наскільки взагалі волонтерська допомога буває? І є правильною, і корисною? І як волонтерам правильніше вам допомагати? Це просто феномен України. Волонтерство. Це, це просто, ну я не знаю, це нам так пощастило, що в нас такі люди прекрасні. І це без них, ну, я не знаю, як ми взагалі воювали. Це просто вони в такі місця завозять то, що реально нам дуже потрібно. Це просто ну не знаю, не можна пояснити таким. Нема настільки прекрасних слів, щоб це пояснити. Важко, але варто. Так, ну це, це, це дуже прекрасно і дуже приємно. Навіть саме елементарно ті самі турнікети. Чи я згадую зараз попасну е, і коли там. Нам не могли дуже, багато, дуже такий, днів три нічого привезти, ні води, нічого. Ми там сніг топили, пили е, воду, сігарет не було, нічого. І якось тоді вийшло, і нам привезли е, вареники да, да. На, на, на наш штаб, а там вже нам привезли. І це, це просто було щастя. Це три дні нічого не, не ївши. Ну там як там, якусь консервацію, щось таке. Але це просто це саме елементарне, але це просто гріло душу. і Ти розумієш, для чого ти тут і що тут робиш. Дуже, і, круто. дуже, як мені здається, важливо, я часто раніше від людей чула, що я одна людина можу змінити. Ось, наліпив вареників. І підрозділ щасливий. хоче знищувати ворога. Вареньками. Але також волонтери повинні, наприклад, наприклад і тих же самих турнікетів все-таки дивіться на якість, тому що там є. І китайські, вони прямо один-один, але вони. Не працюють так, як потрібно для того, щоб зупинити кровотечу. Ось якраз хто у кого є інтернет і відео, включайте Ютуб. Ми зараз будемо розбиратися і після ефіру. І зараз трішки розкажи, будь ласка, як правильно розпізнати, що це китайський, неправильний, хоча вони в принципі реально на дотик. Ну, складно е, розрізнити. Так? Окрім ціни, коли ми бачимо американський, там, турнікет він коштує там, 20 баксів, може mm. коштувати. І там наш, наш китайський, який можна купити там, за 200 гривень. Яка е, різниця? Ну, Як має ви... Сертифікат, коли він запечатаний, там, має бути сертифікат там написано, звідки він Made in USA, все. От. Кет сьомої 7-ї генерації, саме такі, це цивільна навіть версія. Блакетник. Так, так. Це цивільна версія, це не військова, бойова версія, вона чорна. От. І також турнікет. Перший раз мені його недавно дали. Моя знайома бойовий медик сказала, що дуже крутий. Тут просто все, все швидше робиться, зажимається так і все. Не рукою потрібно прокручувати, а тут такий механізм, який ти прокручуєш і фіксуєш. І все, він фіксується. От. Які б сили не прикладав би. От, і дуже дуже круті люди, які надають постійно бої медики, і, там, начальник медичної служби батальйону, дуже мої хороші знайомі, казали, що дуже добре себе показує цей турнікет. Але не знаю, я їм не користувався, слава Богу. О, дасть Бог і не буду користуватися. От, а звичайний кет. Це... Кет це фірма, це фірма. Та, турнікет. Це, це, це крута річ. Просто це величезна різниця між цим жгутом Есмарка, який в орків вражки. Слава Богу, що в них такий чудовий та, і, турнікет, просто гумова, ну гумовий. Та, та який рветься, просто, просто новий рветься вже. Це, ну, це і, чудово. Ну і слава Богу, так. Хай, хай, хай так і буде. Так і буде, ось ми навчилися бути злорадствувати. Хоча, хоча це просто зларацтво не на, на, на найліпше, на найкраще. Да. Жах. Слухай, ПТРС. ПТСР. ПТСР, о що, у мене початка бач. А, як з ним боротися? Потрібно проходити терапію. Після війни ось ці емоційні складнощі. А, наприклад. А зараз ну, до мене знайома також звернулася, каже, ось повернувся додому, з сім'єю не хоче спілкуватися. Ну, не може, не хоче, я не знаю що. А що це таке, чому так? А, і що? Просто приходиш на терапію до тебе і з тобою розмовляєш, що це потрібно прокапатися після контузій, які стовідсотково були, к сожалению. Чи що? Після контузії однозначно потрібно прокапатися. І після того. Якщо є симптоми, все-таки коли людина отримує контузію, вона вже знає симптоми, які саме в неї проявляються. А, ну скажи, оце сповіщення, що завершено. Кожного, кожні півроку потрібно старатись ходити і капатися. Тому що е я думаю, хто хто має контузію, той помічає, що такі періоди загострення це е осінь, весна. От. Як проявляється? Для тих, хто, наприклад, отримав контузію, може, не зрозумів, що була контузія, тому що, наскільки я розумію, іноді контузила так, контузила, і ти тут не можеш не зрозуміти. А іноді да, прильот, да, шумно, да, голова поболіла, ну, Бог з ним стрес, голова поболіла, нічого такого. Тиск, головні болі, погіршення зору, погіршення слуху, дезорієнтація там. ну, Це уражається головний мозок, і там ну, дуже багато чого можна перечислити, що може бути взагалі. Але от такі самі розповсюджені, це погіршення зору і головний біль, таке саме елементарне. І для профілактики після контузії, при можливості, звісно, при сприятливих умовах потрібно кожні півроку старатися капатися. От. На рахунок ПТСР. Тут потрібно спочатку. Якщо це відразу після того, як він повернувся з бойових дій, це ще він просто налаштований на бойові дії. Він ще не адаптувався до цивільного життя, має прийти е, період адаптації. Під час нашого часу, теперішнього, такої можливості не буде, тому що в нас відпустки на 10 днів. Але після. Нашої перемоги, звісно, з людьми будуть працювати психологи, так так називаємо декомпресія, це від людини в спокійне життя, вивід з бойового, з бойового життя. От. І цей період адаптації потрібно пройти, якщо вже все-таки після там, місяця це продовжується, потрібно звертатись до психотерапевта. Сім'ї. Як сім'ям правильно реагувати ось на а, такі ситуації? Тому що, в принципі, а, люди, які чекають на, а, на людину з війни, сім'ї, їм також, ну, м'яко кажучи, нелегко, зрозуміло, це не війна, а, але все рівно, ось це ПТСР. Він проявляється, а сім'я може не зрозуміти, що це таке. Ну, реально. Ну просто психує, ну просто втомився. Як їм правильно себе вести. Старатися, там не накидать пітарди, не включати бої на, телефон, на, на телефоні на. Ви самі телевізорі. постійно це включаєте. Навіть у мирному житті. Розуміти, що людина дуже чоловік, рідний, там, брат, син, він. він. Бачив дуже багато того, чого не хотів би він бачити по своїй добрій волі а, і його розуміти, Старатись не піднімати теми війни, от, наприклад, мої рідні, коли я приїжджаю до ми взагалі от про це не говоримо. Ми говоримо про, про все, окрім війни, хоча вона зараз у нас йде, але вони зі мною не підіймають цю тему взагалі ніяк. Ми... Ти не можеш про війну говорити. Я можу, але я не хочу. Ну, просто не хочу і все. А, от. І а, мої друзі також, друзі, які давно мене знають, також у нас немає цієї теми, коли я там з ним бачусь. Старатися. І потрібно, звісно, людина, яка вернулась бойових дій, вона може не хотіти, вона має, може не йти до. Психотерапевта потрібно людині пояснити, що їй стане краще і намагатися все-таки. Це ж майже нереально. Скільки ми бачили у вас, військових, які просто ну ні палкою, ні пряніком нічим не загониш до психолога, і це величезна проблема, із з якою ми будемо стикатися ще більше і більше. І в тому і питання, що це має бути добровільно, тому що, на жаль, ну. Не буде результату, якщо людина прийде туди і за того, що її заставили туди, змусили йти. А, скажи мені, будь ласка, а, я тільки що провела тобі приклад, що є мобілізовані, а є професійні військові, і ти сказав, не треба їх розрізняти. Це всі військові. Всі захисники нашої держави. Ну, гаразд. А жінки, зараз реально значно більше стало жінок на фронті, тому що раніше вони більше були в офісних приміщеннях, якщо і максимально близько до фронту, а зараз вже зі зброєю в руках. Угу. І ось тобі як? Жінка, чоловік має значення, не знаю, гендерна, вся ця історія? Ні. Взагалі, воїн. Ну, тобто, Це ти захисник. жінку будеш навантажувати, якщо там треба щось зробити, також само, як чоловіка, і фізично, і емоційно. Ну, По-іншому, нам не можна, тому що в підрозділі кожного є свій кусок роботи, який має робити. Якщо ця система ламається, воно призводить до не дуже хороших результатів. Тому кожен має робити свою справу. От, щоб Солдат, якщо я не буду з нею там якось не так її нагружати, то солдат, який буде стояти біля неї, от зліва, справа, неважливо, може себе почувати якось невпевнено. От, всі на рівних умовах нас тендерна рівність. Це по порівну, має бути. По порівну. Знов таки повертаємося так фінально два питання. Повертаємося до бою. Ось ви вийшли з бою. Угу. Жінки все рівно по своїй природі більш емоційні. Так, є вийшли. жінки такі, ух, прям чоловіку, що покажуть десь місце. А є все рівно більш жіночі. Як виходити, ось ви вийшли з бою? Слава Богу, живі, здорові. Може, не дай Боже хтось триксотий. Вийшло і що робити? Ну, видихнути, ну я не знаю, там перекусити, бо ви завжди дуже голодні, повертаєтесь. Що? Обговорити все, як все пройшло. Все, щоб всі проговорили то, що вони зробили, що не зробили, усвідомили позитивний досвід, усвідомили негативний досвід. Все проговорили, щоб кожен проговорив. Проговорив все, що він відчував, що він відчував, але не хотів би більше цього відчувати. Відчуття в той момент, свої емоції в той момент, е свої дії в той момент, щоб кожен проговорив такий, е такий маленький аналіз проведених дій. Це обов'язково після такого кожного завдання потрібно робити, От, щоб люди всі включились, поговорили. Тут можна просто задати ракурс і вони самі будуть вже обсуждати. От, щоб всі все розуміли, хто що зробив, хто що випрацьовувалася командна робота. І ось командна робота. А, а, всіх нас знов-таки на прикінець ефіру, хочу сказати, дякую тобі і я в, обл... в твоєму обличчі, всім нашим захисникам, дівчатам, хлопцям, волонтерам, які допомагають. Друзі, всі разом, хто хоче допомагати, кого щось болить, а, хто довіряє, яким волонтерам, хто довіряє мені, пишіть дзвоніть мені. Тому що я постійно щось сама від себе від своїх друзів збираю на фронт, купляю і сама це привожу. Якщо це щось важливе, як автівки, а, а, турнікети. Тепловізори, окуляри різні окуляри на ваші шоломи. Всі ці штучки, дрючки цікаві, які ми вам купуємо. Хто хоче, пишіть, дзвоніть разом. Ми переможемо. Тож. Дякуємо вам за вашу підтримку. Дякуємо Це вам. Слава Україні! Героям слава! Почуємося за тиждень. Психолог Іван Медовець будь поруч зі мною. До побачення. Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України у четвер. О НАДІЯ Надя Васіна ШОУ мої гості. Це лідери, які змінюють країну.